кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Насамперед, зведення з передової, російські військові обстріляли Курахове на Донеччині. Двоє людей загинули, ще одна поранена. За словами очільника області Павла Кириленка, обстріл вели з артилерії. Чотири будинки пошкоджені, ще троє цивільних завчора дістали поранення в інших населених пунктах регіону. Влада Донеччини вкотре закликає місцевих до евакуації. Двоє чоловіків травмувались від вибухів боєприпасів на Харківщині. Спочатку у селі Кочубеївка літній чоловік травмував ногу, коли на власному подвір'ї наступив на предмет, схожий на міну. А вже за годину поблизу села Миколаївка інший чоловік намагався зняти розтяжку в лісопосадці. Пролунав вибух, цивільний також отримав травму. Нині усі подробиці подій встановлюють правоохоронці. Понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії цієї ночі випустили росіяни по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем опинились населені пункти Марганецької, Покровської та Червоногригорівської громад. Люди, на щастя, не постраждали. Наслідки руйнувань нині встановлюють. Зруйновані та побиті майже всі будинки. Немає жодних комунікацій. Такі наслідки по собі лишили російські окупанти у селі Ольгине на Херсонщині. У цей населений пункт неподалік Високопілля загарбники зайшли 10 березня. Ще на підході взяли у полон кількох місцевих, які мали поінформувати військових, звідки заїздить колона окупантів. Коли ж з'явилися в Ольгиному, одразу позабирали у людей телефони. Та дехто все ж зумів зберегти зв'язок та допомагав українським військовим. Про це люди розповіли Софії Богуцькій. Це від міномета з Петровки, як стріляли. По Ольгину. І от, та тут везде, тут багато таких дирочок, і хати всі побиті, все ж на світі. Петрощини і у вирвах. Таким рідне Ольгине побачив Віталій, коли повернувся після визволення села українською армією наприкінці серпня. Каже, якщо в березні надійшла звістка, що окупанти підбираються до Ольгиного, поїхав з товаришами у розвідку. Ми поїхали ж туди. І якраз оце в той момент вони спускалися. Знову Петровка туди, і ми якраз попали туди під обстріл. По нам стріляли так, що мама не горює. Тоді окупанти вбили двох військових, а п'ятьох цивільних взяли у полон. Вивезли аж під Херсон, у Чорнобаївку. Розділи наголо повністю зразу. Вони думали, що ми на коректировщики, наводчики. В ноги стріляли, з автомат ставив ноги їду. Холостим патроном. Я думав, все, вже ноги не буде. А це подвір'я пана Миколи. Чоловік прожив у селі усю окупацію. 17 прильотів во двор у мене і стільки ж на огород, а може й більше. Це ті, що я можу. І з вертольота прилітало, і з пушки, і з міномета, і з танка. Це все прильоти були. Пан Микола згадує, як до села зайшли російські штурмовики. Одразу почали ходити по хатах та забирати телефони. Свого не віддав, схитрував. Спрашували, кажу, нема, вже забрали. Мобілку, треба була мобілка. Хавав, закапував її, заривав, щоб не знайшли. Бо знайшли б підвал, обискували два рази, там перевертали ДНР, все перешманали, все так. Ну, не знайшли нічого. Заряджав мобільний від генератора у вітряну погоду, щоб не почули. Чоловік каже, так, ризикуючи життям, тримав зв'язок із військовими. Хлопці ж просили, щоб яка люба інформація, деякий список, де не в них ротація, тільки міняли позицію. О, я бігом туди, там список їх був, хто що вони, хто що получав, які боєприпаси. Ну, все на СБУ передавав. Із трьох сотень жителів села до кінця окупації лишилося 9. Тож загарбники займали будинки селян та розграбовували їх. Коври в окопах і все остальне, посуда. Приїхали, дивлюсь, бурят уже, сусіда біжить з мікроволновкою. В Ольгиному практично не лишилося жодної вцілілої будівлі. Постійні обстріли перетворили село на суцільні руїни. Ось, наприклад, у цьому вже розбитому будинку розташовувався російський командний пункт. Звідси окупанти відстрілювалися від українських військових, які наступали. Цей штаб російських армійців у центрі Ольгиного розбитий вщент. Місцеві кажуть, тут загарбники ховалися у підвалах, а як наші зайшли у село, вибивали їх звідси. Там хаос у них був. Вони там щось відстрілювалися, потім все побросали, кинули оружие, БК, міномети, міни кинули. В общем, все побросали і подалися по полю.
на Петровку. Жовта пов'язка, наші йдуть, зайшла броня, дві техніки зайшло броні за посадкою, там почали бути танк в селі, хлопці наші заходять. У Ольганому й досі немає ані світла, ані газу. Місцевим привозять дрова. Та додому повертається поки небагато люду, бо все побите. До зими тут готуються 19 жителів. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Ніч у Херсоні минула під звуки вибухів, які було чутно у всіх районах міста. Це повідомила керівниця міської військової адміністрації. Чи є постраждалі та руйнування від свіжих ворожих обстрілів, нині встановлюють. Російська армія продовжує хаотично бити по житлових кварталах Херсона. Стріляють хаотично і незрозуміло, куди воно влучить. Люди насправді налякані. Всі це розуміють, що ворог знову буде нищити нашу інфраструктуру і робити все для того, щоб ми змерзли, щоб ми були без води і щоб робити все можливе, щоб у нас не налагодилися умови проживання для наших жителів. В умовах постійних обстрілів місцева влада закликає населення за можливості евакуюватися з Херсона. Щодня вечірні потяги для охочих виїхати курсують до Хмельницького. А автобусами можна безкоштовно виїхати до Одеси, Києва, Львова та Вінниці. Херсон – це може бути зараз Маріуполь номер 2. І зараз потрібно вивезти побільше людей, бо зараз будуть обстріли, а також нема світла, нема толком води, нема їжі. Ну, потрібна допомога. Потрібна допомога в ліках, потрібна допомога в лікарнях. Це дуже зараз потрібно людям. Повинні ми зараз максимально зробити все, щоб наші люди були в теплі і були забезпечені всім. Україна починає новий складний тиждень. Володимир Зеленський попередив, що Росія готує нові удари. У вечірньому зверненні президент застеріг, поки України терористки є ракети, вона не заспокоїться. І новий тиждень для України може бути знову непростим. Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами. І має бути готовою наша з вами єдність. Тому, будь ласка, не залишайте без допомоги всіх тих, кому можете допомогти. І, будь ласка, на тижні зважайте на сигнали повітряної тривоги. Збройні сили України минулої доби уразили 4 ворожі райони зосередження особового складу, військової техніки і озброєння. Окрім того, знищено ще один важливий військовий об'єкт росіян, розповіли у ранковому зведенні Генштабу. Противник щодня зазнає значних втрат. Лише на Запорізькому напрямку за останні дні поранення отримали більше сотні загарбників. Найгарячіша ситуація нині на Сході. Лише минулої доби ворог намагався здійснити наступи в районах 10 населених пунктів Донеччини. Та Збройні сили не дали противнику прорвати оборону на тих напрямках, розповів в ефірі телемарафону речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Також, за його інформацією, по той бік фронту через брак оснащення і погрози розстрілами деякі окупанти гинуть просто замерзаючи в окопах. В них це серйозна проблема, амуніція, м'яко кажучи, потребує кращого. Вони не мають можливості зігрітися, вони не мають можливості десь в приміщення відійти. І особливо ще є така позиція, коли вагнерівці їх висувають на позиції і їм не дозволяють відійти за будь-яких умов, виключення тільки коли ти поранений. І от вони це інакше розстрілюють. І от у них цей страх смерті, він іноді змушує залишатися на позиціях, навіть якщо ти бачиш, що ти вже в тебе кінцівки віднімаються і ти замерзаєш. Також у Генштабі попереджають про черговий російський фейк, який намагаються розповсюдити росіяни. Ворог поширює інформацію, що громадян України зі звільнених територій затримують українські військові для збільшення обмінного фонду, звинувачуючи їх у співпраці з окупантами. Ця чергова російська брехня націлена на дискредитацію української армії, зазначили у Генеральному штабі Збройних сил. Він звільняв Київщину, Сумщину, Харківщину і боровся за окуповані міста Донеччини. Спецпризначенець поліції на позивний «Ствол» – один з тих воїнів, кого зустрічають першими жителі деокупованих територій. Зараз він у шпиталі з пораненням, яке отримав у бою. Про найскладніші моменти цієї війни
захисник розповів Ксенії Павлишин. Військовий шпиталь. Йдемо навідувати українського героя. Доброго дня, воїне. Добрий день. Слава Україні. Героям слава. Розповідає, в боях за Бахмут чимало ворожого війська вдалося здолати, та частина окупантів змогла відійти і згодом знову вдарити по українських оборонцях. У нас почала крити артилерія, по нас почали бити гради, по нас почали бити міни, і виходить, що мене осколком заділо. Я отримав поранення. Я постарався відпустити безпечне місце і зразу наложив собі турнікет. Вже звідти ствола шпиталізували. Зараз його життю нічого не загрожує. Та до повного одужання ще півроку, кажуть лікарі. Вогнепальне поранення правого стегна з вогнепальним багатоуламковим переломом кісток. Стан хворого був тяжкий. Хворий, лікування проводиться, добре переносить. Я думаю, що да. Він повернеться в свій підрозділ і буде виконувати свої функціональні обов'язки. 24 лютого в нього почалося о 5:23 з першим вибухом. Не вірив до останнього, але 23-го ввечері все-таки поїхав за праву машину. На цьому паливі йому вдалося одразу ж вивезти дружину та 4-річного сина у безпечне місце. А тоді він вирішив робити те, що вміє найкраще. У минулому чоловік служив поліцейським, свого часу звільнився. Та війна, каже, розставила усе на свої місця. Я встановився в поліцію і був зведений загін полку особливого призначення «Сафарі». Мене туди призначили командиром 5-ї роти. Заходили перші в Ірпінь, Бучу. І після того ми зрозуміли, що все це нам по душі. Захисник пригадує момент, коли після деокупації привіз свого 4-річного сина додому в Ірпінь. Моя дитина просто їхала і плакала. Каже: папа, дивись, дядя Путін це все наробив ракетами. І просто плакала дитина. Я зрозумів, що я не можу це все покинути. Після звільнення Київщини – Сумщина, Запорізька область, Харківщина – він звільняв Куп'янськ та Вовчанськ. Далі пішли у контрнаступ на Донеччині. Мене за цю війну вже можна здивувати, так якщо випливе десь, може, підводна лодка, я її побачу, так же я бачив все. Кожен метр визволення нашої землі дається дуже тяжко. Та спецпризначенець переконаний – українські воїни повернуть усе, що ворог у нас нахабно вкрав. Про одне, що жалію взагалі. Що не пішов на війну в 2014 році. Я думаю, що якби з таким підходом, як зараз наші хлопці виконують свої службові обов'язки, я думаю, що в 2014 році це могло припинитися набагато швидше. Ствол пообіцяв, одужає і знову в бій, допоки не звільнить Луганська. У нього там теща. Він їй пообіцяв, що на першому ж українському танку в'їде звільняти місто. А поки мріє про заповітний день перемоги. День перемоги. Я його уявляю. Буде великий гарний парад. Самим першим, що я зроблю, я поїду до рідних, до сім'ї. У мене є люба дружина, у мене є син. Саме, що в мене рідне, за що я і борюся. Що за їхню свободу, за їхнє право вибору. Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Республіканці обіцяють не знижувати допомогу Україні та добиватися поставок далекобійних ракет для після перемоги на виборах до Палати представників Конгресу США. На цьому наголосив Майкл Макколл, який претендує на посаду голови парламентського комітету з міжнародних відносин. Він запевняє, що Україна може продовжувати розраховувати на підтримку з боку обох американських партій після того, як у січні Палата представників збереться новим складом. Водночас республіканці повторили тезу лідера своєї фракції Кевіна Маккарті про те, що дії адміністрації Джо Байдена вимагають більшої звітності. Великобританія передала Збройним силам України високоточні ракети «Брімстоун-2». Про це йдеться у твіттері Міністерства оборони британців. Там показали відео, як новітні ракети, що є частиною пакету допомоги для України, готують до відправлення. «Брімстоун-2» – це модернізовані ракети високої точності, оснащені лазерною системою самонаведення. Зокрема, можуть запускатися з винищувачів. Як заявили в Міноборони Великої Британії, українські оборонці вже вдало використовували раніше передані ними ракети «Брімстоун» першого покоління, аби нищити ворожі танки і техніку з озброєнням. До слова, британський прем'єр-міністр Ріші Сунак налаштований зберегти або й збільшити військову допомогу Україні наступного року.
Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Далі Вадим Карп'як з розмовної студії. Вадиме, слово.